В ефірі 34-го телеканалу «Деталі спорту» студії Павло Петренко. Вітаю вас! 6 золото і 2 срібла – такий результат приніс збірній України 7-й день Паралімпіади в Пхьончхані. Золоту нагороду в біатлоні гонці на 15 кілометрів спортсменів з порушенням зору завоював Віталій Лук'яненко. Таким чином українець став дворазовим чемпіоном цієї Паралімпіади. Протягом гонки він допустив лише один промах на вогневому рубежі. Підсумковий результат Лук'яненка – 45 хвилин, 12,9 секунди. Друге, третє місце. Дуже, ну, це взагалі добре. Ну, золота медаль є золота медаль. Даже поїдемо сьогодні на медал Плаза. Флаг буде підніматися. Це взагалі круто. Гімн буде грати. Цікаво, що на фініші перегонів конкуренцію Лук'яненку склав інший українець Олександр Казік. У нього срібло. Ще одну нагороду у скарбничку збірної поклала Оксана Шишкова. Атлетка стала другою в біатлоні гонці на 12,5 кілометрів. Фінішували, що запас у нас був 20 секунд. Выиграли. Не, я довольна. Как бы я понимала, если погода поменялась, то у наших соперников найдутся на эту погоду лыжи. Ну, ничего, я рада и довольна такому результату. У меня реально немає слів. Я зовсім цього не очікував, що сьогодні вийде те саме, що було на тій гонці. Ну, я дуже задоволений своїм результатом. Таким чином, після 7 змагальних днів на рахунку збірної України 19 нагород і 4 місце у загальнокомандному заліку. До Дніпра повернувся учасник зимових Олімпійських ігор у Пхьончхані Владислав Гераскевич. На престижному турнірі зі скелетону він став 12-тим. У будь-якому разі цей результат увійшов в історію, адже то був перший виступ українців на іграх в цьому виді спорту. До того ж, і для Гераскевича час заїзду найкращий у кар'єрі. У Дніпро атлет приїхав разом із батьком, який його і тренує. Спортсмен і наставник мають далекоглядні плани. Зачав страну, зачав флаг України в таких крупних соревнованиях. Во время сезона було дуже багато нервів, і на Олімпійських іграх вже не так сильно нервничали, тому що ми їхали отримати опыт к Олімпіаді в Пекіні. І я дуже рад, що вийшло виступити так добре. За словами заслуженого тренера України Михайла Гераскевича, його підопічного реальні шанси заявити про себе на наступній Олімпіаді. Втім, попереду довгий шлях і десятки відповідальних стартів. І, звісно ж, наші плани на наступні ігри – це золото. І, ну, як Бог розпорядиться. Насколько поможет нам дойти до этого золота, потому что, как уже раньше говорили, что цена любой ошибки у нас – это полсекунды, а полсекунды – это 10, а то и 20 позиций бывает на соревнованиях. Обласне дербі у межах товариського турніру. Футбольний клуб «Дніпро» знову зустрівся з магдалинівським ВПК «Агро» і знову синьо-біло-блакитні програли. Це вже четверта поразка поспіль, однак цілком реально матч проти ВПК міг закінчитися нічиєю. Ба більше, якби Денис Костишин реалізував свій шанс у середині другого тайму, підопічні Поклонського могли б виграти. А ось магдалинівці нагодою скористались. Під завісу матчу Боженко відгукнувся на навіть. Віз із флангу. І в мене це всі новини на сьогодні. Гарних вам вихідних!